9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 6 ворожих обстрілів зафіксували минулої доби на Донбасі. Втрат серед захисників немає. Під вогнем окупантів опинилися позиції українських військових неподалік Зайцевого, Луганського, Оріхового та Новотошківського. Бойовики знову застосовували міномети, гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети. Армійці тримають оборону і, крім того, ще знаходять час допомагати місцевим жителям. Руслан Сміщук бачив, як сам. Ця лікарня у Красногорівці єдина на два прифронтових міста, тож сюди звертаються і жителі сусідньої Мар'їнки. За час війни в будівлю 15 разів влучали снаряди. Та попри все, лікарня працює. Вже вкотре українські військові привезли сюди гуманітарну допомогу. 28 травня 2017 року у нас було руйнування будівель. Ви можете бачити поліклініку, яка зруйнована після обстрілу. І те, що вони нам передають сьогодні, роберують, це дуже потрібно для відновлення роботи поліклініки. Ось такий вигляд мала лікарня в травні 17-го. Тоді по місту вдарили ракети бойовиків. В цю лікарню їдуть з усього району, тому відновлення її повноцінної роботи – дуже важливе завдання. Зараз всі зусилля зосереджені на відновленні саме гуманітарної інфраструктури. Як Сергій Іванович сказав, це районна лікарня, яку ми будемо спільними силами відновлювати. Тому ініціатива потрібна. Ми ще раз повторюсь, вдячні Збройним силам за ту гуманітарну допомогу, яку вони надають. Цього разу гуманітарна допомога – це будівельні матеріали. 20 тонн, загалом 5 тисяч квадратних метрів спеціального покриття для будівлі центральної районної лікарні Мар'їнки, а також для тих будинків, які постраждали і потребують відповідного ремонту. На днях також буде передаватися матеріальна допомога районним лікарням. Ми плануємо передати наступний транш на суму більше 800 тисяч гривень. Там будуть відповідні медичні ліжка, спеціальне обладнання для лікарні, спеціальний одяг для хворих, для лікарів, а також відповідне медичне устаткування. Із Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет, телеканал Інтер. У Дніпрі рятують життя двох бійців, яких напередодні доправили з тяжкими пораненнями. В одного влучила снайперська куля, інший підірвався, коли розвозив воду на позиції військовиків. У якому стані поранені, які прогнози лікарів, дізнавалася Олена Мандалюк. Головний лікар обласної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко демонструє журналістам кулю, а точніше те, що від неї залишилося. Цей фрагмент хірурги витягли з грудної клітини пораненого Романа. Йому пуля пройшла через руку, розбив грудину. Пуля пробила сосуд, артерію підключичну. І тільки благодаря усиллям сосудистих хірургів вдалося спасти руку. Чоловік служить контрактником у Збройних силах України. Розповідає, в ООС перебував 3 місяці. Снайпер поцілив на спостережному пункті. Я подивився правою рукою цього прибору нічного бачення і відчув біль, жгучий просто біль. Далі впав. І все. Я так зрозумів, що це від... Працював снайпер, бо перед цим днем так само працював снайпер по нам. Відстань недалеко, між позиціями? Приблизно десь до 800 метрів. Володимир також контрактник. У зоні ООС пробув 40 днів. Служив неподалік селища Широке на розвозу воду на позиції. Щоразу однією ті ж самою дорогою. 10 січня щойно вийшов з автівки, пролунав вибух. Я її на блокпост воду возив. Раніше приїжджали, ніяк? Нічого не було. Це, я кажу, я не пам'ятаю, як це случилося. Як... Осколки посікли майже усе тіло, дуже постраждали обидві кисті. Боєць зазнав контузії з проникаючим пораненням лівого ока. Його стан вдалося стабілізувати. На Володимира ще чекають операції, як і на Романа. Медики дають позитивні прогнози. Кажуть, наразі військовослужбовці одужують. Олена Медрюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро.
Українські експерти в Ірані ідентифікували тіло одного з пілотів «Боїнга», який поцілили ракетою неподалік Тегерана. Робота з опізнання ще триває, адже у катастрофі загинуло 11 наших співвітчизників. Також на місці падіння збирають уламки лайнера. СБУ розслідує авіатрощу за трьома статтями – порушення правил безпеки руху, умисне знищення майна та умисне вбивство. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков доручив Комітетові з питань нацбезпеки та оборони провести засідання щодо атаки на український борт. Це питання збираються сьогодні розглянути в парламенті. Нагадаю, літак рейсу «Тегеран-Київ» збили в Ірані 8 січня. Загинуло 176 людей – пасажири та члени екіпажу. 10 людей постраждало у Києві через прорив теплотраси. 7 із них шпиталізували, у потерпілих опіки. Інцидент стався біля метро «Либідська». Вулицю протягом кількох годин заливав окріп. Маршрутка з пасажирами провалилася задніми колесами під асфальт. З неї рятувальники витягли 4 людей та ще 3 із тролейбуса, який стояв поряд. У торговельно-розважальному центрі «Оушен Плаза» затопило 0-й поверх. 1,5 десятка відвідувачів звідти евакуювали. Терце зачинили, рух біля нього перекрили. У Каховці звільнили поліцейських райвідділу разом із керівництвом. Це результат службової перевірки. Нагадаю, містянин Володимир Чебукін помер через численні вогнепальні поранення. І жителі влаштували під райвідділком протест, бо підозрювали, що правоохоронці покривають убивць. Зрештою, до дізнання долучилися ДБР та Генпрокуратура. В обласному управлінні поліції з'ясували, каховські копи припустилися низки помилок та порушень у розслідуванні. Що стосується портного, ну, з пістолета Чебукіна, пістолет травматичної дії, було імітовано ними з Кашниковим вистріл, щоб потім стверджувати, що нібито це загиблий Чебукін в них стріляв. Поліція повідомила про підозру завгоспу Одеського коледжу. У справі про пожежу слідство встановило 5 років тому. Інспектори ДСНС виявили в навчальному закладі грубі порушення пожежної безпеки, зокрема відсутність системи сповіщення. Але адміністрація недоліки не виправила. Попри це, минулого літа відповідальна за це завгосп погодилася із готовністю коледжу до навчального року. Під час трагедії це призвело до того, що люди не змогли вчасно евакуюватися. Жінці інкримінують службову недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки. Жінка не вжила заходів з усунення недоліків протипожежної безпеки, виявлених працівниками ДСНС. Слідством спільно з прокуратурою Одеської області буде виходити з клопотанням перед судом про обрання і міри запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Очільницю податкової Одещини викрили на корупції. Чиновниця запропонувала керівнику регіональної прокуратури щомісячно 25 тисяч доларів. Натомість той не мав би перешкоджати протиправній діяльності фіскалів і не притягувати їх до відповідальності. Слідчі встановлюють інших причетних до скоєння цього злочину. Як повідомив голова Державної податкової служби Сергій Верланов, усе керівництво ДПС в регіоні відсторонили від роботи, а підозрювані обирають запобіжний захід. Ця цифра, да? Ну, буде от це, я думаю, в декабрі вона буде не менше. Не менше. Тобто, ну, знаєте, то есть ми можемо навіть вийти на от цю цифру, якщо в нас буде виходити більше, ми будемо обговорювати. Тобто, от це 25, воно більше не повищати, або воно може рости? Тому що ми з вами говорили. Я думаю, що воно буде повищатися, тому що в нас зараз тільки починається. На неправомірній винагороді погорів голова Мерев'янської міськради на Харківщині. Понад 128 тисяч гривень посадовець вимагав від громадянина за виділення нерухомості під дитячий будинок сімейного типу. З метою прикриття протиправної діяльності чиновник залучив посередника. Вирішується зараз питання щодо повідомлення їм про підозру і обрання запобіжного заходу. Масштабну контрабанду наркотиків з Європи блокувала СБУ на Харківщині. Постачання психотропів організував громадянин однієї з країн ЄС, який нині навчається в українському виші. Амфетамін, мефедрон, екстазі та ЛСД чоловік перевозив в особистих речах. Ділка схопили на гарячому, коли збував партію товару за 200 тисяч гривень. Тепер йому загрожує до 12 років ув'язнення. У Черкасах 5-й рік поспіль не можуть закінчити реконструкцію єдиного в місті театру. Масштабна пожежа знищила глядацьку залу, покрівлю, сцену. Приміщення частково відновили, але вийти на підмостки актори досі не можуть. Чому, з'ясовували наші кореспонденти.
Ось так в приміщенні для реквізиту трупа Черкаського обласного театру проводить репетиції вже п'ятий рік поспіль. Після пожежі актори ні на день не припиняли роботи. Щосезону презентували нові вистави. Виступали на сцені міського будинку культури. Мир вам, брат, не тут. Мир голос. Масштабна пожежа знищила в театрі сцену, глядацьку залу, частину фоє та зруйнувала дах. 2 роки після пожежі єдиний в області театр зимував без накриття. Поки чиновники розробляли проект реконструкції та шукали гроші, Волога і Грибок руйнували те, що не знищив вогонь. Зрештою, приміщення накрили і зараз в театрі закінчують оздоблювальні роботи. Актор Олександр Гуменний жартує, пожежа театру пішла на користь. Але на сцену трупа вийти все одно не може, її не відремонтували. Роботи обійшлися державному та обласному бюджетам у 100 мільйонів гривень. Директор театру каже, реконструкція зроблена якісно, та до побажань колективу чиновники не прислухались. Синя покрівля синя, так, на підлогу. А крісла бачили, які зелені, так? Ще в крапинку ще зробити завісу і буде, ну, просто дурдом ромашка. І це треба виправляти. І влада повинна за це взятися і виправляти такі недолугості. В обласній адміністрації митців просять заспокоїтись. Обіцяють, їх побажання обов'язково врахують. Зараз у чиновників інша проблема – де знайти гроші для завершення проєкту. Вартість другої черги наразі виставлена на експертизу 118 мільйонів. Це друга черга, яка включає в себе саме закінчення будівельних робіт, придбання обладнання і його монтаж. Після проведення експертизи обласні чиновники знову проситимуть грошей з державного бюджету. Цієї суми у місті немає. Якщо звернення підтримують і в Кабміні, і в Верховній Раді, вже цього року театр зможе тішити глядачів на новій сцені. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. Хакери, пов'язані з російськими військовими, атакували сайти української газовидобувної компанії «Бурісма». Про це пише видання «Нью-Йорк Таймс». Підприємство опинилося в центрі скандалу навколо імпічменту Дональда Трампа. Син його опонента Джо Байдена був серед керівників компанії. Під час телефонної бесіди Трамп просив Володимира Зеленського розслідувати справу проти Гантера. «Нью-Йорк Таймс» повідомляє, зломники, ймовірно, також шукали компромат на екс-віцепрезидента США. Шторм Брендон налетів на узбережжя Північної Ірландії. 5000 осель залишилися без струму. Ураган пошкодив лінії електропередач. Високі хвилі зруйнували прибережні укріплення, тож кілька доріг біля моря залило. Рух транспорту ними обмежили. Скасовані десятки рейсів, подекуди зупинили роботу залізниці і пароми. В регіоні оголосили другий рівень небезпеки. Вулкан Лакумбре прокинувся на Галапагосах. У небо здійнявся стовп диму і вулканічного попелу на кілька сотень метрів. Вогняна гора розташована на острові Фернандіна. Люди на ньому не живуть, утім, це унікальне місце. Домівка для багатьох рідкісних видів – морських ігуан, змій, бакланів, пінгвінів. Науковці побоюються, що виверження вулкана може заподіяти непоправної шкоди місцевій флорі та фауні. А мексиканські зоологи розгорнули операцію з порятунку морських черепах. Тварини масово гинуть через отруйні водорості. Як виходжують хворих рептилій, розповість Анна Філь. Центр вивчення черепах у штаті Оахака перетворився на шпиталь. Сюди потрапляють черепахи, які отруїлися через червоний приплив – цвітіння мікроскопічних водоростей у прибережних водах. Це явище супроводжується виділенням природних токсинів. Вони потрапляють в організми багатьох морських мешканців, зокрема і риб, якими харчуються черепахи. Крім того, у водоростях розмножуються паразити, які для плазунів можуть бути смертельними. Зараз у нас на лікуванні 11 особин. Одна черепаха плаває з надувним жилетом. Він допомагає їй триматися на воді, бо тварина має проблеми з диханням і може захлинутися. Інших 10 просто тримаємо у мілких басейнах. Вони вільно дихають і можуть самостійно харчуватися. Через цвітіння водоростей загинули вже майже 300 черепах. Ще кілька десятків вчасно виявили зоологи. Нині ж пошесть відступає. Зараз ситуація для рептилій покращується, бо так званий червоний приплив відходить. За прогнозами, наступного тижня це згубне явище вже не загрожуватиме черепахам. До порятунку черепах залучили й волонтерів. Майрі – одна з тих, хто зголосився виходжувати хворих. Черепахи їдять отруйну рибу, а потім не можуть рухатися. Токсини ледь не паралізують їх, їм складно дихати. На щастя, деякі потрапляють до цього центру. Ми допомагаємо їм, лікуємо і відпускаємо назад в океан.
Природні токсини – не єдина загроза для морських черепах. На них полюють браконьєри заради м'яса або ж крадуть їхні яйця. До того ж, з природної домівки черепах поступово витісняє людина. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Притулок для ялинок влаштували активісти у Брюсселі. Там відкрили центр, де можна висадити власне новорічне деревце і забрати його додому на наступні різдвяні свята. Як усе працює, дізнавалася Олена Абрамович. Ранок у Брюсселі. Біля одного із закинутих дворів вишикувалась черга мешканців міста зі своїми ялинками. В руках, на велосипедах чи у багажниках машин. Ось тут запишіть свої контакти і номер ялинки, щоб ми могли тримати вас в курсі про стан вашого дерева. Власникам ялинок видають папірець з номером, мотузку, якою потрібно прив'язати цей номер до свого дерева, і лопату. Робота непроста, бо земля перемішана із будівельним сміттям. Ця територія – закинутий двір, який з часом перетворився на несанкціоноване звалище. Волонтери його розчистили та вирішили посадити тут ялинковий сад. Це трохи суміш каміння та землі, але, думаю, ялинки адаптовані до більш мінералізованого ґрунту, тому я вважаю, все буде добре. Власники ялинок здебільшого сподівалися просто віддати свої дерева у хороші руки і, судячи із зовнішнього вигляду, не очікували, що доведеться брати лопату в руки. Проте не скаржились. Не знав, що мені треба буде це робити самому, але я не проти. Це небагато роботи, взагалі не проблема. І вони доглядатимуть за нею решту року. Ніяких вказівок, як і де саме висаджувати свої дерева, організатори гостям не дають. Поливатимуть та доглядатимуть ялинки волонтери, організатори проекту безкоштовно. Власників дерев теж запрошують навідатись. Інженер Аксон, який приніс сюди зі своєю дівчиною аж дві ялинки, вирішив доєднатися до постійної команди садівників. Думаю, тут в Брюсселі це дуже важливо. Тут повна урбанізація, дуже мало зелених зон. Тому мати такі проекти корисно. І, може, одна ялинка не дуже змінює ситуацію, але зібрані всі разом – це вже вплив. Організатори так званого «притулку» для ялинок вирішили організувати тут розсадник тиждень тому, коли побачили, як люди викидають свої ялинки після свят. Зробили оголошення в соцмережах і відразу зрозуміли – справі бути. Ми не очікували, що буде аж стільки охочих. Виявилось, що чимало людей насправді шукали такої можливості. Тож усього за кілька днів після оголошення ми отримали десятки запитів. Залишилось лише призначити місце і час. І вже за півтори години колишнє звалище перетворилось на ялинковий сад, де наступних різдвяних свят будуть чекати десятки ялинок. Олена Абрамович, Олексій Шматов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.